Як львівський транспорт виходитиме з карантину? Чи можливо звільнити львівські вулиці від заторів? Та як уникнути транспортного колапсу? Про все це сьогодні поговоримо з начальником управління транспорту Львівської міськради Орестом Олеськівим. Вітаю. Отож, з 22 травня міський голова анонсував, що львівський транспорт повернеться до звичного режиму роботи, поступово, звісно, але вже почне курсувати. Все ж таки, з п'ятниці, яких змін в курсуванні транспорту очікувати львів'янам? Власне, ми чекаємо остаточних змін, які будуть впроваджені урядом. Від них залежить, які конкретно зміни будуть відбуватися. Тобто зараз невідомо, чи уряд дозволить певні стоячі місця, чи ні. Тому що наразі є, так, які є обмеження? Є обмеження по кількості людей, які є в транспорті. Тобто зараз дозволені лише сидячі місця. І також дозволені рух транспорту в режимі спецперевезень. Тобто лише дозволені певні категорії працівників, які мають право їздити, так, які забезпечують діяльність міста. Очікуємо, що оце останнє точно буде відмінено, тобто вже буде дозволено рух усім категоріям людей, тобто всі зможуть користуватися громадським транспортом. Наступне питання є, чи буде дозволено ще якесь стоячі, та, чи буде збільшена кількість людей в салоні. Від цього залежить, яка буде пропускна здатність транспорту. Однозначно буде збільшена кількість самого рухомого складу. Це вже відбувається зараз, вже впродовж тижня було суттєво збільшено кількість транспорту. Якщо, наприклад, ми порівняємо на початку, ну, десь в середині квітня, ми курсували близько 110 автобусів АТП-1 комунального транспорту. Зараз вже курсує 160 автобусів. В які етапи буде відбуватися? Тобто, чи є у вас вже план, так, як будемо виходити з карантину? І в які етапи буде це відбуватися? Так, і розроблено декілька сценаріїв. То, що я говорю, це залежить, чи буде там дозволено якісь певні стоячі місця, чи все поки що буде дозволено лише сидячі. Від цього залежить, яка буде кількість транспорту, випуск транспорту на маршруту. Розумію, якщо менше, то треба більше випускати транспорту. Якщо ми, наприклад, навіть зараз глянемо, по деяких маршрутах вже досягнута та кількість, яка передбачена паспортами. Наприклад, по 47А маршруту, який курсує на Рясне і Сихів, зараз вже виїжджає та кількість, яка самого транспорту, яка була до карантину. Але за рахунок того, що тільки є сидячі місця, відповідно, вона не має тої провізної здатності. Також зараз є декілька маршрутів, які не курсують. Та, це там 2А, це є 6А і так далі. Вони почнуть курсувати. Та, тобто відновлено більшість маршрутів, які зараз не курсують, і також збільшена їхня кількість. Але сама провізна здатність транспорту залежить від обмежень по його вмістимості. З послабленням карантину так вийшов такий трошки дисбаланс. Багато людей повиходили, повернулись на робочі місця, так, повернулись до роботи. Втім, робота транспорту не відновилась в повній мірі. Так, і дуже багато зараз є черг на транспорт. В соцмережах з'являються кілометрові просто фотографії з кілометровими чергами. Так? В той час, як в АТП-1 стоїть понад 100 автобусів великогабаритних, які могли би курсувати. Чому так? Чи не рентабельно, чи, можливо, є якісь інші причини? Насправді зараз сталася та ситуація, якої досить боялися з самого початку карантину, та й вона в певній мірі прогнозувалася, і багато транспортних експертів в Україні це проблему обговорювали. І вона є в певній мірі така, яку досить складно вирішити. Справді, от сталося послаблення карантину, та дозволили функціонування багатьом бізнесам. Люди вже деякі люди взагалі уявили, що карантин завершився. Активність почала зростати, але уряд ще не дозволив запустити транспорт. І тому ми отримали досить суттєві проблеми у всій Україні. І це зараз є проблема для всіх міст. Якщо ми теж подивимося в Києві, там зараз масові затори. І у Львові теж зараз велика проблема з заторами через те, що транспорт не відновили. Особливо це стосується приміського транспорту. Він досі є заборонений. І багато людей, які живуть за містом, зараз всі користуються автомобілями. Та? Тобто вони, можливо, за інших умов їх десь тримали в гаражі, там користувалися за потреби. Зараз всі, в кого є така потреба, поїхала автомобілями. Тому ми отримали корки в місті. При цьому транспорт курсує з обмеженнями, і ми маємо затримки. Та ми намагаємося їх зменшити по мірі того, де утворюються великі затримки. Ми додаємо транспорт, наскільки це можливо, але ми є у цьому такому балансі. Та? Тобто зараз ми балансуємо між тими обмеженнями, які на нас поставлені урядом і міською комісією, між потребою в перевезеннях людей. Але нагадаю, що це є спецперевезення.
і між взагалі фінансової спроможності. Тому що в такому режимі, якому зараз є, коли є обмеження по кількості людей, і зараз ми, наприклад, багато людей все-таки маємо дуже зараз виразну піковість та, руху. Тобто дуже активний є попит на ранкові рейси зранку, є, потім в обід практично тишина. Вечір піднімається, але він такий більш розтягнутий. Це все ж таки теж пов'язано з тим, що люди повернулись до роботи. Так, це пов'язано. Скажіть, а рентабельність цих перевезень? Тобто спілкувалися з водіями, вони казали, що їм просто було невигідно в період карантину виїжджати на маршрути свої, так? Скільки втратили і, можливо, якось водіям це будуть компенсовувати, що вони нічого не заробили і ті, хто виїжджали, фактично втрачали? Насправді, через карантин постраждала чи не кожна галузь, яка є взагалі економічна, і в тому числі перевезення – це одна з тих, яка постраждала найбільше. І якщо ми говоримо про приватних перевізників, справді ми пішли в якійсь мірі і на зустріч, і зрозуміли ту ситуацію, і зробили більшу ставку на курсування комунального транспорту. Відповідно, дали приватним в основному користуватися ті, які не покривалися на тих ділянках, на тих маршрутах, які не покривалися комунальним транспортом. Відповідно, але що, якщо ми говоримо про комунальний транспорт, в цей період ми потерпіли досить серйозних збитків. Це мінімум 5 мільйонів збитків за місяць для кожного підприємства. Це прямі збитки. І відповідно, це лягає велике навантаження на бюджет через це. Тому ми знаєте, що зараз зменшились взагалі надходження до бюджету, це суттєве зменшення надходжень, і збільшились витрати на медицину і на інші забезпечення, які необхідні для карантину. Тому ми зараз є в такій ситуації, коли більше транспорту ми просто не можемо випустити, тому що це грозить взагалі зупиненням підприємства, банкрутством банальним. Ми цього допустити, звісно, не можемо. З послабленням карантину з понеділка знову з'явилися у Львові таке явище, як корки. І корки досить масштабні, так? Чи є в міста якийсь план, як вирішити це питання? Чи є, можливо, якийсь вже проєкт напрацювань, так? Як розв'язати цю проблему? Ну, як я говорив, що справді цього боялися всі міста, всі транспортні експерти, і, по суті, ці прогнози справдились, що цей період такого невизначеності, коли ще нема громадського транспорту, а вже починають працювати всі суспільства і бізнеси, є велика, виявляється велика проблема з корками. Але, насправді, враховуючи та особливість, яка є без громадського транспорту, її вирішити дуже складно. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, створення нової автомобільної інфраструктури – це є і величезні кошти, і це, скажімо, один проєкт, якась реконструкція, збільшення пропускної здатності – це є там мінімум 2 роки будівництва. Тому, в першу чергу, тут мають також відчувати свою відповідальність люди. Вони мають розуміти ту ситуацію, яка зараз склалася, і все-таки намагатися менше користуватися автомобілями. Це теж такий від мене певний заклик, що все-таки розуміти, що є складна ситуація у місті, в світі, в пандемії, і ми мусимо, кожен мусить відчувати цю відповідальність. Тобто це питання, наприклад, для роботодавців, все-таки намагатися більшість своїх працівників тримати ще поки що, поки не відновлено повністю життя, на віддаленій роботі. Це для тих, хто має можливість все-таки більше ходити пішки і їздити на велосипеді. Насправді, якщо ми вже подивимося на місці, ми побачимо, що багато суттєво збільшилось людей, які їздять на велосипедах, на електросамокатах. Багато людей відчуло, що це можливо, і це є, насправді, хороший спосіб пересування. І це може суттєво, насправді, такі речі, такі заходи покращити пересування. Наприклад, багато міст Європи, взагалі світу, в цей час вони взагалі перекривають вулиці для руху транспорту і дають можливість пересуватися пішки і там на велосипедах, на інших засобах. Це доволі складно, коли ти живеш на Левандівці і мусиш їздити на роботу на Мазепи. Це такий дуже суб'єктивне питання. Так, тобто це в основному зробиться лише для тих людей, хто має таку можливість. Тобто тут головне розуміти, якщо ви бачите, що у вас є можливість, там невелика відстань для вас, то краще зараз в цей період намагатись не користуватися автомобілем, а все-таки або пройти пішки, або поїхати з велосипедом, якщо є така можливість, або уникнути цієї поїздки. Все-таки треба розуміти, що ще триває карантин, і всі процеси налагоджуються.
Так, але корки завжди було звичним явищем для Львова. Достатньо перекрити одну вулицю у віддаленому центрі, нехай, і починаються дійсно корки, навіть транспортні колапси у години пік. Так? Чи є, можливо, якісь напрацювання, як вирішити цю проблему загалом у нас у Львові? Нещодавно Ігор Зінкевич опублікував на своїй сторінці у Фейсбук пост, так, про те, що він вже 2 місяці як очікує якогось плану вирішення саме цих проблем. Так, ну і Ігор Зінкевич це згадував. Справді, якщо ви знаєте, думаю, більшість знає, що у місті був прийнятий в лютому план сталої міської мобільності. Це є загальний план розвитку мобільності і транспорту на найближчі 10 років. І одною з його складових, наступним кроком після цього плану, є розробка плану дії, більш конкретизованого, де на більш короткий термін, десь там 3 роки, розробляються конкретні заходи, більш точкові, з розробкою кошторисів, там, відповідальних осіб по впровадженню цього плану сталої міської мобільності. Зараз розпорядження міського голови є створена робоча група, і вона вже мала декілька засідань, але ми мусимо розуміти, що такий глибокий стратегічний процес, це насправді займає мінімум півроку роботи. Тобто є поставлений термін, це до осені, тобто до осені вже має бути розроблений такий план, але навіть те, що вже ми розробили, ми розуміємо, що до того треба вертатися і переглядати, тому що коли починався розробка ще в 2019 році, ніхто не знав про пандемію. Там ми мали одні економічні показники, ми мали одні прогнози бюджету, а зараз розуміємо, що, скоріш за все, ті прогнози бюджету вже не актуальні. Тобто, що насправді буде перерозподіл, насправді ми вповні реально можемо війти в економічну рецесію, тобто буде зменшений бюджет. І, відповідно, наші амбітні плани, які робилися, треба переглядати і розуміти, що в нас є бюджетні обмеження, і робити концентруватися на тих більш точкових, ефективних рішеннях. Чи вплине якось оця пандемія так на впровадження е-квитка у Львові? Тому що вже обіцяли, що наприкінці 2020-го ми будемо мати вже хоча б якісь перші результати цього впровадження. Частково будемо їздити з електронним квитком. Так? Як буде з встановленням цієї автоматизованої системи? Насправді, те, що місто працює тісно з різними фінансовими європейськими організаціями, тим самим ЄБРР, Європейським інвестиційним банком, це створює певні гарантії впровадження тих проєктів. Тобто, там є чіткі терміни, є підписана угода, є гарантії фінансування і гарантії містом. Тобто, вони повинні реалізовуватись в тих термінах, які передбачені. Та? Тобто, якраз квиток є один з таких проєктів, який є проєктом співпраці з Європейським банком інституції розвитку, і він відбувається згідно плану, згідно угоди. Тобто, вже визначений є переможець, зараз відбуваються різні підготовчі процеси, до яких управління транспорту також задіяно, нагадаю, ним займається Львівавтодор. І передбачається, що він буде поетапно впроваджений, десь в кінці року вже мають з'явитися перші тестові валідатори, але повноцінно він вже запрацює у 2021-му. В принципі, є квиток, нам обіцяють, що з 2012-го, якщо не помиляюсь, так вже точно обіцяють. Вже років 3 нам розказують про те, що тривають підготовчі роботи. Коли ми отримаємо цей квиток? Чи можливо зараз прогнозувати? Ну, як я кажу, в 2012 році це була зовсім інша розмова. Тоді перебачався квиток в межах проєкту зміни транспортної мережі. Вона тоді була впроваджена, але, на жаль, депутатським корпусом тоді розвиток квитка було зупинено, заблоковано, і це зупинило цей процес. Там до 2017 року, коли... Зараз вже можливо сказати, коли він буде? Так, як я вже перед тим сказав, що Львівавтодором озвучено і проєктом, що в 2021 році він повинен запрацювати. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем сьогодні був начальник управління транспорту Львівської міської ради Орест Олеський. Ми зустрінемо вже завтра на телеканалі «Перший Західний». Будьте в темі, до зустрічі.